варикозних хвороб, і частина з них сьогодні проводили обстеження ультразвукове черевної порожнини. Вийду до менструації. Отак я бачу. Да, вже пройшли ви. А я думала, що ви вже сказали. У нас працює велика команда. Ми приїжджаємо щомісяця регулярно. На сьогодні у нас команда 25 людей перебуває. Ми працюємо в місті і в населених пунктах. Це спеціалісти різних напрямків. Стараємось максимально забезпечити допомогу, особливо вузьких спеціалістів, тому що загальної практики, в принципі, вистачає вже наразі. А з вузькими спеціалістами є проблема. Ну, мабуть, найкритичніше – це офтальмологія, ендокринологія. Ми завжди намагаємося забезпечити допомогу саме в цих напрямках. Ну, я думаю, що зараз просто більше лікарів з'явилося, і вони не дуже потребують. Саме сьогодні звернулись більшість пацієнтів з варикозною хворобою. Тому що з атеросклеротичним ураженням пацієнти, скоріш за все, виїхали або просто не мають можливості зараз вийти з дому, бо не всі вони ходячі. Тому з варикозною хворобою пацієнти, моєю основною задачею є заспокоїти їх і сказати, що з варикозною хворобою люди можуть жити, і це не смертельний діагноз. Також були непрофільні пацієнти, які приходили до мене. Я бачила, що це інша патологія, я перенаправляла їх до наших колег, щоб вони могли з цим розібратися більш кваліфікаційно краще, ніж я. Фонд Сергія Притули дуже щільно працює і з громадами, і медичними закладами в різних регіонах, ну саме на деокупованих територіях і прифронтових. І ми якби вираховували різні потреби населення. Одна з таких потреб – це підсилення медичних послуг. Ми в цьому місяці забезпечили виїзд цілої бригади лікарів, а також нам було закуплено обладнання, саме там електрокардіографи, аспіратори, дефібрилятори, ну та різні інші. До війни у нас була дуже гарна медицина, і ми не їздили нікуди, а обходились. Багато лікарів приїжджало к нам, з Києва приїжджали, такі великі операції робили, фахові такі були спеціалісти. Зараз, на жаль, такого нема, тому ми користуємось можливістю допомоги лікарів цього фонду. Приїхали саме ті спеціалісти, в яких у нас саме найбільша потреба. Це ендокринолог, окуліст, це спеціалісти, яких наші люди ну, дуже давно не бачили, і дуже багато пацієнтів саме цієї спеціалізації лікарів. Також хірург-онколог, сімейний кардіолог – це теж важливі спеціалісти, оскільки в Херсон потрапити, по-перше, людям страшно, по-друге, не всі можуть собі це дозволити, тому що немає лікарів навіть, щоб отримати консультацію. І багато лікарів у нас немає в Херсоні, оскільки постійно обстрілюється місто. Прийшов на консультацію до окуліста, тому що у нас таких спеціалістів немає тут. Почалася війна, всі сімейні лікарі потікали. Львівська, Тернопільська, туди потікали всі лікарі. І в нас немає лікарів, навіть сімейного лікаря немає в нас. Я вже відвідувала ендокринолога. Мені дуже сподобалася та ситуація, в якій ми знаходимося сьогодні. Це тобто під час війни, де до міста у нас обстрілюються, там не всі лікарі є. Ми не можемо туди доїхати, по-перше, немає чим. Нема свого транспорту. І так як я годуюча мама, то для мене це дуже актуально.